Бажаю здоров'я, шановні українці. Головне сьогодні енергетика. За день вдалося повернути електрику майже 6 мільйонів українців. Ремонтні роботи тривають зараз. Вони тривають без перерви після вчорашнього удару терористів. Звичайно, ще дуже багато роботи, щоб стабілізувати систему. Є проблеми з постачанням тепла. Є великі проблеми з постачанням води. Найбільш складна ситуація – це Київ і область, це Вінниця і область, Львів і область. Але і в багатьох інших регіонах є, на жаль, масштабні відключення. Це і Дніпро, і область, і Волинь, і Житомирщина, і Закарпаття, це Франківщина, Одеса, Одеська область, Полтавська область, Тернопільщина, Чернігівщина, і інші міста, і інші області. Росія не шкодує ресурсів на війну проти нашого народу, саме проти людей, проти усіх українців, від Луцька до Харкова, від Сум до Одещини. Я вдячний кожному лідеру, я вдячний кожному народу, нашим партнерам, які розуміють, що такі масштабні інвестиції Росії в терор. Вже, уявіть собі, більше 4000 ракет треба перекривати ще більшою допомогою людям, проти яких терор цей направлений. Цього тижня ми отримали важливі рішення від Європейського Союзу, від країн-партнерів в Європі, від Сполучених Штатів Америки, які допоможуть зберігати стабільність зараз і в наступному році. Це стосується і оборонної підтримки, це стосується енергетичної, макрофіну для України, але є ще над чим працювати, є ще життєво необхідні рішення, які очікують на остаточне схвалення і виконання. Зокрема, я буду постійно нагадувати, шановні партнери, знайдіть можливості дати Україні надійний захист неба, надійний щит ППО. Ви це можете, ви можете дати захист нашим людям, 100% захист від цих терористичних російських ударів. Коли це буде, основна форма російського терору, ракетний терор, стане просто неможливим, а це означатиме безпеку для українців, безпеку для мільйонів людей і стратегічну перебудову всієї воєнної ситуації. Чим менше буде можливостей у Росії для терору, тим більше буде у нас можливостей повернути і гарантувати мир. Вже готуємось до міжнародних заходів, які заплановані на найближчий час, як до політичних заходів, так і до більш глобальних, які охоплюють не лише традиційні політичні аудиторії, але й усіх людей світу, які цінують мир і готові підтримувати наш захист від російського терору. Все побачите. Також в понеділок відбудеться зустріч лідерів країн Північної Європи. Це Великобританія, Фінляндія, Латвія, Литва, Естонія, Ісландія, Нідерланди, це Швеція, партнери з Норвегії, Фінляндії. І це наші надзвичайно важливі друзі, важливі партнери, ефективні помічники нашому захисту. Тож, готуємо кілька нових пропозицій від України, як посилити нас усіх, усі країни Європи. Я дякую кожному і кожній, хто допомагає Україні. Я дякую усім нашим енергетикам, усім, хто працює для постачання тепла і води, усім, хто ремонтує пошкоджені обстрілами комунікації і щоразу відновлює і відновлює і відновлює нормальне життя, якби терористи не намагались залишити нас в холоді і в темряві. Терористи все одно програють. Слава усім, хто стримує пекло у Бахмуті та на інших напрямках, на Донеччині. Слава усім, хто тримає наш фронт. Слава Україні!